Вага конструкції 790 тонн разом із додатковим обладнанням, каже заступник начальника служби автодоріг у Запорізькій області Олександр Горбань. На сьогоднішній день вже всі змонтовані тимчасові конструкції для монтажу прогонових будов. Найближчим часом буде завершено монтаж секцій прогонових будов 10-ї споруди. Залишилося 3 секції. Сьогодні одну змонтуємо, залишиться 2 секції. Це передостання секція, яку потрібно змонтувати. І паралельно почали вже збирання, укрупнення прогонової будови низової сторони на Кривій Бухті. На даному етапі змонтуються останні 2 секції прогонової будови, потім почнеться зварювання конструкції і її опускання. Після цього вже почнемо завозити зі складу ванти. Розмотувати їх, тестувати, як то кажеться, і починати монтаж. За словами Олександра Горбаня, до кінця липня мають встановити всі секції верхової частини вантового мосту. Перша машина із вантами, тобто тросами для низової частини, мають приїхати цього тижня.